Є у мене побратим, з яким у мене особливі відносини ще з давніх часів. Ні, не те, що ви подумали, збочинці. Ми з ним обидва геймери, яких у 2014-му у війську було дуже мало. Тому ми зразу потоваришували. І у нас з'явилася традиція. Парі. Ми закладаємо їх постійно. Здебільшого це парі про геймінг. Зроби це або не мужик. Завдяки цій прикольній традиції ми залишаємось в контакті один з одним. Хто служить, той знає, як іноді важко підтримувати зв'язок із побратимами, коли хтось переводиться в іншу частину чи демобілізується. Тому для нас це ще й практична штука. Крайній раз змусив його пройти кампанію Total War Warhammer 2 за скаванів. Хто знає, той знає, що це за біль. Взагалі, гра йому сподобалася, незважаючи на те, що він був вимушений грати за дуже слабку расу. Тепер мені прилетіла ответочка. Пройти гру або прокачатись на максимум у жанрі, який мені не дуже подобається, у соусах. Elden Ring тут як майданчик для випробування. У цьому відео подивимось, що з цього вийшло. Чи полюбив я Souls-лайки. Умови парі. Гру вибрав не я. Спочатку умови були туманні, мовляв, пройти гру або нормально прокачатись. Наївна ящерка спитав, там же десь 100 рівнів максимально. Відповідь була, так. Потім дізнався, максимальний можливий рівень це 713, і до нього без читів чи багоюзу прокачатись майже неможливо. Так що зараховано, друже. Пізніше ми таки нормально обговорили умови і зійшлися на такому. Перше, принцип грати як хочеш, це ще називається використовування всіх механік, йде в дупу, бо так я не зможу оцінити найкращу, на його думку, частину гри, а саме ближній бій. Магію і закляття використовувати можна, але мінімум 60% шкоди босам має бути від зброї ближнього бою, яка б вона не була. Самонів, тобто помічників у бою, яких викликають за ману, намагатися не кликати, окрім 3 раз, коли вже зовсім скрутно до певного моменту в грі. Тобто викликати можна безліч разів, але тільки на 3 босах, яких оберу сам у процесі гри. Ну і звісно, ніяких читів, модів, багоюзу чи чізу. Це штука означає полегшення гри, яке дозволяється самою грою, але вважається недостойним серед фанбази. Друге, парі має 2 компоненти – простий і складний. Простий – це докачатись до 100-го рівня і пройти фінального боса столиці. Технічно цього достатньо для формального виграшу парі, бо це середина гри і до неї якраз розкриваються всі можливі механіки і гравця випробовують усім, чим тільки можна. Далі тільки варіації того, що вже було. Принаймні так вважає побратим. Складний компонент – це пройти гру повністю на приблизно тих самих умовах, тобто після 100-го рівня і боса столиці дійти до закінчення, будь-якого тут їх кілька. Тоді самонів уже можна викликати скільки завгодно, бо побратим зізнався, що б***ську Меленію без самонів так і не вбив. І таких босів буде багато в другій половині гри. Тож так, простого варіанта достатньо, бо зрозуміло, що і часу треба багато, і цього більш ніж достатньо, щоб я зробив висновки щодо гри і жанру. Щодо допомоги, можна питати пораду у знайомих, дивитись гайди на білди, зброю, броню, амулети. Не можна гайди на топографію, секрети і босів. Ящерка, звісно, подивився на класи воїнів в Ютабі. Вибрав читовика паладина, але патрони на одній зі сходок у Дискорді все-таки переконали мене, що краще грати за самурая. Так зможу краще зрозуміти агресивний ближній бій без блоків, а це, як зрозумів, найскладніший стиль бою в грі. Тобто це не легкий шлях, я відчую усю складність гри. Відчувай! Страждання. Чи ні? Так, давайте одразу з берега. Елден мені сподобався, але тому, що він найменше схожий на ті Souls-лайки, які були до нього. Змінилось не моє ставлення до жанру, а основоположна студія змінила підхід до створення цього самого жанру. І так, якщо соуси будуть і далі такі самі, то цей жанр буде в моєму списку. Так, у мене є список. Я дід, який все записує, не критикуй.
Доживеш, зрозумієш. І знову таки, треба зазначити, сподобалось, це не означає, що я в захваті. Просто норм, навіть гарна гра, але не шедевр, не на всі віки тощо. Принаймні для мене. А тепер давайте розберемося, що ж змінилося. Примітка: грав у всі соулси потроху, крім Bloodborne і Demon's Souls, бо ексклюзиви. Третю частину пройшов з допомогою хардкорного фана, який залітав у мою сесію духом. Якщо ви не грали, це така механіка кооперативу, тож так, мене протягнули через гру. Взагалі, треба було назвати відео щось типу «Сповідь новачка Elden Ring». Був такий популярний жанр заманювати фанатів якоїсь гри чи франшизи і тягнути з них реакції в коментарях. Але як не старайся, назвати мене новачком не можна. Хуйовим гравцем так, але не новачком. Що дуже радує, нарешті створення персонажа стало адекватним. Чесно, не пам'ятаю точно чому, але і в першому Dark Souls, і в третьому ніхуя не розумів, що до чого у процесі створення персонажа. Пам'ятаю якісь розпливчаті описи, стати і характеристики, які не пояснюють. От що таке віра? Як я маю зрозуміти? Максимально відразливий інтерфейс із противним оздобленням, кажу про колір. Здавалося, що граю в MMORPG із нульових, зроблена на колінці, щоб заробити грошей. Тобто ігри відштовхували зі старту. Тут приємна кольорова палітра, пояснення статтів, підказки. Видно, що художники старались. Однак на цьому плюси для мене на деякий час зупинились. Після короткого навчання вас викидають у відкритий світ дуже банальним способом, який ви могли бачити ще в Oblivion'і 2006 року. Типу, вау, подивись, який гігантський світ перед тобою. А потім цей спосіб був повторений тільки однією Бетездою стільки разів, що вже не цікаво. Прикольний момент. Назву території, по якій ми бігаємо, буквально можна перекласти як «проміжні землі». В оригіналі Lands Between. І одразу бос-вершник, на якому помер 5 раз, поки зрозумів, що недокачаний. Як це зрозумів? А зовсім поруч була печера, де був інший бос, щуро-людина, яку вбив, не використавши навіть половини хілок за один раз. Геймдизайн, казали вони. Продуманий світ, казали вони. І це повториться ще не раз. Вам треба подорожувати зігзагами, оминаючи сильних противників, шукаючи слабших. Качайтеся, потім бийте боса. Потім коло повторюється до безкінечності. Знаєте, в чому проблема? Вам майже завжди зразу показують основного боса або швидкий напрямок до нього. Дають спробувати свої сили непрокачаним, мовляв, тебе ніхто не тримає. Іди бий, якщо можеш. От тільки навіть завчивши паттерни його атак, ви будете завдавати йому шкоду по міліметру. А він вас вбивати за 2-3 удари в кращому випадку. У нульові і 10-ті ігри, де такі штуки були частиною так званого геймдизайну, називали дрочем в негативному сенсі. Досі дивуюся, чому і як це стало популярним. Треба згадати і вступну заставку, так саме зараз, бо серйозно, слайди і голос за кадром. Окей. Напевно, просто від гри 2022 року, маю на увазі саме нагороду гра року, очікуєш чогось більшого, іншого, щось революційне, як казав кожен другий, не PowerPoint-презентацію. Згадую це не для того, щоб подратувати фанатів, просто на кожний жирний плюс цієї гри є якийсь мінус. В усякому разі для мене, уточнюю, я не дуже вирадливий геймер, мені не треба багато, щоб гра сподобалася, але вже після години гри в Elden зрозумів, мене ця гра на початку душить. Не складністю, ні, не зрозумілістю. Для мене не проблема задручити боса за пару годин. Типу, в Обізяні це було прикольно, бо красиво, боси цікаві і реально різні, боївка свіжа і хай який, але сюжет. А тут просто не розумію, навіщо, який від цього кайф. А прокачуватись, тобто пилесосити все навколо, ну окей, підемо цим шляхом. Так, зараз і так негативних коментів буде ціла гора, давайте про щось інше. Самурай, як найкращий старт для того, щоб навчитися агресивному ближньому бою, в принципі, дійсно норм. Проте на деяких ворогах, як на цьому щитовику, не зрозуміло, що робити, як здолати. Тупо не дає обійти річ, тобто його дальність атаки досягає подекуди 10 метрів. Пробити тупо нічим, обійти ніяк. На ньому помирав рази 3. Ну не може ж ящерка бути таким криворуким, подумав я, і поліз
поліз дивитись гайд на самурая в Ютубі. І знаєте що? Є вже 5-та, як мінімум, неочевидна комбінація клавіш, про яку гравець повинен здогадатися сам, яка і розкриває потенціал самурая. Це по суті дуже підсилені звичайні атаки, які жаруть місцевий аналог мани FP. От скажіть мені, я один, кому довелося звикати до розкладки геймпада годин 10. Типу, я давно такого не бачив, коли гра змушує тебе вчити комбінації не просто, щоб спростити тобі життя, а щоб просто її пройти. Думав, що це залишилося тільки у файтингах типу Mortal Kombat. Як казав мені один патрон, який працює в сфері геймдеву, якщо гравця треба примушувати запам'ятовувати більше 3 нестандартних комбінацій на контролері, як розробник ти вже провалив свою функцію, бо контролер не клавіатура і ніколи нею не буде. Але знов таки, хто я і він такі, щоб критикувати геніальну гру і геніальний дизайн японців. От можете побачити, як валю щитовика після того, як дізнався комбінацію. Коня завалю пізніше, після 30-го рівня. Ще й вичистив 2 табори, витративши небагато хілок. Навіщо приховувати від гравця ключову механіку? Як це зрозуміти без гайда? Не прошу вести мене за руку, просто скажіть, що ця механіка і комбінація кнопок існує. Далі пішов по світу і випадково знайшов крипту. Звичайний данж з босом. Ви могли такі бачити ще в іграх серії TES. І знаєте що? На кожного супротивника, який чекає за рогом, 2-3 повідомлення від інших гравців. Хто не в курсі, це така механіка гри. Можеш залишати повідомлення іншим про щось на місцевості. З одного боку, дякую, не вмер так пару раз конкретно тут. З іншого, усе засрано цими повідомленнями. Навіть було фейкове, що поруч таємний прохід. Ха-ха, затролили. Витратив хвилину, щоб зрозуміти. Ну і бос. Можете бачити самі на екрані. І таких крипт за 4 години гри ще 3 штуки. Майже однакові, ніяких несподіванок. Засади, пастки тощо. Фармиш собі руни, які є фактично досвідом. Відкриваєш вогнище, як швидкі точки відродження і телепортації. От зараз буде тона коментарів, що це неправда, але чим це відрізняється від купи інших відкритих світів? Хоч і кажуть, що це не такий відкритий світ, як інші, він дивовижний. Чим він відрізняється? От чим? Ні, я не сперечаюсь, що досліджувати цікаво, але і в інших іграх цікаво, десь менше, десь більше. Коротше, уже 22-й рівень, просуваюсь далі, 10 годин у 2 перших зонах і вже 40-й рівень. Нічого складного, окрім грьобаної темної печери, де я втратив 7000 рун. Знаєте як? Упав у воду 2 рази через погану видимість. Яскравість була на 70 зі 100, базово в грі 50%. От якого чорта в другій догмі був ліхтар на поясі, який можна включити і заправляти, а тут ні. Типу гра така, от 14 годин світлих зон, навіть ніч у цьому світі світла, а потім темна печера, де видно рівно на 2 кроки вперед. Це не геймдизайн, це тупа. У мене і так зір падає щороку, а тут ще це. Вглядайся в темні пікселі 20 хвилин. Дякую, дуже дякую. І так, знайшов цей грьобаний ліхтар ще через 10 годин, за майже 2 косаря рун. Надзвичайно. Як ви можете побачити, вже в 3-й локації. Що далі качаюсь, то легше стає гра. От, наприклад, бос, якого знищив за 3 удари. Так, прикольно, дякую за купу безкоштовних рун і марну для мене штуку для призову, але чогось не зрозумів. Хоча, може це дуже складний бос для магів, чорт його зна. А от перший раз, коли скористався однією зі своїх 3 можливостей використати самона. Знаєте чому? Бос такий самий, якого вже бив, і його варіації ще раз 5 зустріну. Однак цьому конкретному додали 4 спритних звичайних супротивників, і вони мене тупо зажали і не давали нічого робити. В інших іграх таке вважається поганим тоном – не випускати гравця зі стагера. Стану, коли практично неможливо нічого зробити. Тут, так розумію, це норма і продумано розробниками. Притому бос тут ніякий, однак у нього дуже швидка АОЄ атака. Вкупі з миттєвими укусами міньйонів ти просто нічого не встигаєш. А знаєте, що смішно? Це абсолютно опціональний бій. І єдиний за 15 годин гри, де було реально складно.
складно. Типу, у стартового дракона з першого разу подужав. Якось дивно. Взагалі, моя думка, не претендую на істину, розробники точно знали, що більшість гравців не зможуть здолати босів, якщо їх 2 і більше, або бос плюс міньйони, якщо будуть недокачаними чи на однаковому рівні з ними. Не у всіх гравців реакція та концентрація, як у 16-річного підлітка кіберспортсмена, або не всі можуть виділити на гру більше декількох годин на тиждень і всрати їх на 40 спроб повалити одного боса. У людей взагалі-то є життя і робота, інші хобі, сім'я. Саме для цього самони і потрібні урівнювачі. Ну і будь-який розробник прагне, щоб гра стала популярною. Звідси і пішло, що самонів можна використовувати в більшості битв із босами. Як би хто не крутив носом, це добре, бо це насамперед опція, а не нав'язування. А більше опцій у грі, значить ширше коло гравців вона може заманити. Тут жирний плюс розробникам. Наступає 45-й рівень і починаю думати, куди розвивати свого персонажа. У самурая, як зрозумів, всього 2 основних шляхи розвитку. Перший в спритність, другий в інтелект. А через те, що подумав, що інтелект це банально, я відбитий, ящерка йде проти мейнстріму і хоче зробити білд на віру і спритність. Знайшов один такий в інтернеті. І що ви думаєте? Щоб його зробити, треба спочатку дістатися в одну з найбільш дальніх локацій гри, бо навичка зброї вибивається там. А дістатись туди просто так неможливо, бо локація закрита сюжетом. Приблизний рівень, щоб просто туди пройти, десь у районі 100. От вам і відкритий світ, де йди куди хочеш. Ну і добре. Нарешті на 20-й годині гри дізнався частину лору, який називають сюжетом у цій грі. І знаєте, як дізнався? Мені сказала гігантська черепаха Папи Римського. Не жартую. От вона чи він. Це буквально черепаха з капелюхом Папи Римського. І от ця мудра істота розповість вам, для чого ви взагалі тут. Була імперія, заснована на магії великого дерева Р3. І деякі герої цієї держави стали такими моцними, що знайшли спосіб стати напівбогами. Вважали себе непереможними, подолали смерть, правили. А потім одного з них вбили, і вони всі запанікували і стали параноїками. Закрились кожен у своєму домені і збожеволіли. Корупція, яка тут має фізичний вплив, перетворила їх з посланців світла на потвор. Паралельно там були інтриги, подружні зради і купа локальних війн, що призвело до занепаду. А ще ви напівтруп якогось чувака з минулого, яких викликають сотнями в марних спробах обновити чи полагодити цей світ. Elden Ring – це та сама сила, яка зробила з людей напівбогів. І ваша задача – стати новим, єдиним Елден Лордом і об'єднати цю силу, яку й роздірибанили корупціонери. Використавши її, прийти до одного з фіналів, який ви бачите як правильний. Зазначу, коли це писав, не дивився пояснення сюжету від інших блогерів. Переказую те, що побачив, почув, і коли це побачив, почув у самій грі. Уявіть, ми граємо за трупа, який прокидається в мавзолеї, якого вбивають на виході. Вас знову відроджують, і ви рубаєтесь незрозуміло навіщо з купою страшних монстрів місяцями у внутрішньоігровому часі. Ви не знаєте свою мотивацію, цей світ, що взагалі коїться. І тут ви випадково зустрічаєте черепідлу в католицькому капелюсі, який розповідає вам вашу мотивацію і що коїться. Типу, ш**я. Будь-яку іншу гру за таке б засрали всі. Тут гра року. Як то кажуть, що дозволено Юпітерові, не дозволено бику. Нагадую, сценарій цієї гри допомагав створювати Мартін, той самий, який написав книжкову серію «Пісня льоду й полум'я», по якій зняли за версією багатьох людей найкращий серіал всіх часів і народів у жанрі фентезі. І я хезе, що тут від Мартіна є. Уся ця критика, звичайно, впливає на сприйняття, однак грати в Елден на диво приємно, ігромеханічно це топ. Один нюанс – камера. Водночас знайдіть мені японську гру з нефіксованою камерою, яка нормальна. Таких, на мою думку, в природі не існує. Принаймні, сам не бачив.
І дизайн світу теж шикарний, на це все просто приємно дивитися. Графіка тут стара, однак художники постаралися, і в більшості моментів гра відчувається, наче Next Gen. Оці дві складові просто перекривають більшість мінусів, настільки, що задумався, що колись після цього проходження ще раз пройду гру. А це для мене ознака якості. Замага в кооперативі, бо парі диктує правила. А в грі стільки білдів зав'язаних на магії і стільки заклинань, що ж типу Догму Дракона 2 останню третину гри проходив за чарівника, і це був реально фановий досвід. Думаю, тут теж так, тому не розумію цього приколу «за магів гра не тру». Радість від гри, на мою думку, значно перевищує ці всі виїбани. Але якби хотів і міг змінити персонажа в цей момент, знаєте, що б мені сказала гра? Пішов нахуй! А знаєте чому? Бо можливість, наголошую саме можливість, з'являється лише після 25-30 годин гри, після другого важливого боса гри. І вам ще треба буде знайти рідкісний предмет, який витрачається під час скидання характеристик. От захоче пограти хтось у гру. Перші 10 годин через необізнаність буде вкидати одиниці характеристик не туди. Наприклад, у все зразу, ще не розуміючи, як робляться білди. І потім, коли гравець розуміє, що щось не так, у нього два варіанти: або починати заново, або 20 годин страждати до другого важливого боса. Ну, таке. Думаю, саме такі рішення призвели до того, що чверть гравців кинуло гру в перші 5 годин, а більше половини гравців не грали навіть 25 годин із в середньому 100 годин проходження. Звідки я це знаю? Ачівки в стімі. От вони. Тому моя порада тим, хто хоче насолодитися цією грою. Щоб пережити перші годин 10 та й далі, використовуйте всі механіки гри. Самонів, магію, різні білди. Дивіться гайди швидкого старту, дивіться проходження складних для вас босів, бо гра варта того. Не слухайте досвідчених фанів. Те, як ви граєте, ваша справа, і головне тут отримання задоволення. Типу, для мене пережити це все не було великою проблемою, тільки тому, що це моя не перша подібна гра, тому завжди знаю, що можна наловчитися чи прокачатись. До того ж, брехня, що в цій грі усе вирішують прямі руки. Половина тут залежить, звісно, від них, але інша половина від характеристик та екіпіровки. Якоюсь мірою можна компенсувати одне іншим. Наприклад, ідеальні знання таймінгів атак нівелюють те, що ви проходите гру голим. Але навіщо? У самурая немає мети, тільки віра. На 50-му рівні до мене дійшло, чому деякі люди так обожнюють соулси. У всьому винна жага ефективності, стан потоку. Принаймні, це моя теорія. Навіть коли не грав, періодично думав про гру, але не в сенсі, як буде прикольно пограти, коли буде вільний час. Ні. А в сенсі, так, тут треба добити боса, підкачати віру. В оцій серії атак не вистачає витривалості, треба туди вкинути 2 одиниці. О, бачив, ще можна взяти 3-й амулет. А в мене тільки 2 слоти, це означає, що щось пропустив. Буду шукати, як його розблокувати. І отак постійно. Це відчуття комплексності і постійного розвитку, прогресії. Але знаєте, що смішно? Це не приносило мені велике задоволення, бо я вже не раз відчував таке в містобудівних чи 4X стратегіях, про що розповідав у відео «Стратегія медитації, економічні стратегії як спосіб медитації». Моя думка, люди, яким дуже подобаються соулси, знайшли для себе цей стан саме в цьому жанрі, і тому так його відстоюють. От і маємо, що соулсери, напевно, є таке слово, вважають, що знайшли святий Грааль, щось надзвичайне, і намагаються довести всім іншим унікальність стану, коли граєш в соулси. Але насправді це не унікальне відчуття, а мінуси жанру нікуди не діваються. От і маємо конфуз, нерозуміння одними гравцями інших, через що періодично виникають срачі. Для тих, хто не знає, частина людей, які грають тільки в соулси, соулс-лайки, каже, що геймери, які в них не грали, взагалі не можуть називатися геймерами чи хардкорними гравцями, бо це пік індустрії і справжня гра. А більш різносторонні геймери не розуміють, навіщо обмежувати себе одним жанром, до того ж не сказати, що жанром, який всім подобається. Але повернемося до нашого барана, мого альтер-его у вигляді бомжа-самурая, який захопився ультранаціоналістичними ідеями і повірив у себе, буквально.
десь із 50-го рівня почав качати йому віру. І це жахливо. По суті, рівнів 15, намагаючись покращити цю характеристику, яка відповідає за альтернативу магії, нічого більше не качав. Всі інші параметри тупо стали на одному місці. А от вороги з кожною новою локацією ставали тільки жирніше, сильніше і складніше у своїх намаганнях вбити бомжа-самурая. Особливо це було помітно після локації Боліт, які тут називають озером, там де Академія магії в центрі. Ще це смішно на фоні того, що фінальний бос цієї локації один з найслабших за всю гру. Дуже тормознута магічка, у якої дві фази. Перша надлегка, друга трохи складніша. До речі, до неї добралося трохи більше половини гравців. А це навіть не третина гри, а від сили чверть. І десь тут я задовбався. Проблема стартової катани стала мене дратувати. Вона реально вимагає постійної концентрації, бо це дуже коротка зброя, порівнюючи з іншими. І треба постійно ризикувати, підходячи до противників, які, звісно, користуються цим і швидко атакують. Атака катани легко припиняється ударом по тобі. Тож на 3 твої спроби вдарити зазвичай 2 невдалі, і тобі прилітає в жбан. До речі, зацініть мій новий шолом. Він називається імпівський, але я називаю його божевільний кіт. Але то таке. Пішов дивитись гайд, як можна покращити цю ситуацію. І так, з'ясувалося, що ще на початку гри можна було вбити одного NPC, забивши на його квести і забрати в нього значно покращену зброю. І знаєте перевагу зброї цього тіпа? Вона вдвічі довша. Тобто, ризик отримати в жбан в 2 рази менший. Це означає, що страждав до цього моменту марно. Однак на той момент вже виконав 2 з 4 його квестів, так що на 3-му якраз отримав зброю. Посилену закляттям віри на кровотечу, гра стала легшою в рази. І це компенсувало те, що кинув останні 15 одиниць характеристик у віру. Так би мовити, божественні сили таки допомогли бомжу. Ой, алілуя! Водночас відчував якесь недопрацювання. Розуміючи свою загальну недокачаність, почав шукати способи трохи прокачатись і знайшов. На плато перед столицею намалював собі маршрут. 2 табори людей плюс табір тролів. Одне коло 5-6 хвилин, майже 10 тисяч рун. Так я бігав години 2 і підняв майже 20 рівнів. Цього вистачило, щоб пройти в столицю, рекомендаційний мінімальний рівень якої 90-й. У мене був 87-й. І який це був біль. До головного боса локації, і на ньому я вмирав безліч раз. І все одно пушив вперед на скілі, інколи буквально на 10% здоров'я і без хілок. Чому? Ну, по-перше, цей бос був фінальним на лайтове проходження парі, якщо не згадувати про 100-й рівень. По-друге, саме за ним прохід в локацію, яка дасть мені броню і навичку під омріяний білд. Це якраз значно важливіше. На фінальному босі я вмирав 3 рази, коли в нього буквально не було здоров'я. От дивіться на смугу, ми її навіть наблизимо, щоб ви розуміли, як близько був до перемоги ще в перші рази. Але пальці і руки вже втомились і заюзав самона в 3-й і останній дозволений раз. Десь із 7-ї спроби завалив його на 104-му рівні. Після інших босів цей виявився напрочуд складним, особливо коли він у 2-й фазі, а на останніх 20% хп взагалі звір. Щоб дійти до цього, мені знадобилось 50 годин рівно. Офтоп, тільки після цього дізнався, що самонів можна прокачувати, тобто ті самони, яких викликав, ще й були слабкими. Ну бло, блін. Меня кинули как лоха. Майже забув. Платформінг. Тут він є, і він жахливий. Ви не раз проклянете розробників данжів ще на початку, але це ще квіточки. Десь на середині гри в данжах з'являються безсмертні колісниці. Отут ваша дупа буде палати яскравіше, ніж зірка, що перетворюється у наднову. Тупо жах. Все, лайтовий варіант нашої домовленості був виконаний, чи буду грати далі, щоб виграти повноцінно? Так, гра виявилась значно цікавішою, ніж попередні соулси. Плюс нарешті в мене буде нормальна зброя і навичка для неї. Якщо вже будуть футажі, як б'юся, то редакторка їх покаже. Ось мій новий білд, якщо комусь цікаво. А якщо це відео набере 15 тисяч переглядів, можливо, зроблю другу частину. Звісно, так моя дупа вже горіти не буде, бо звик до гри. Не забудьте написати, що я нуб. Цих коментарів чекаю найбільше.
Чи є тут сюжет? Наскільки знаю, для більшості моїх постійних глядачів основною перевагою моїх відео є розбір аспектів гри з психологічного, психіатричного та армійського ветеранського погляду. Однак тут і виникає основна проблема з багатьма іграми, які розраховані більше на геймплей і не мають цілісної історії. Яка б гра прикольна не була у плані геймплею, якщо в неї немає сюжету, не можу її розібрати в цих аспектах. Ну от просто нереально. Ні, звичайно, можна було б прикинутися Нострадамусом і почати штампувати припущення за припущенням, що от це фентезі постапокаліпсис, того персонажі всі не зовсім нормальні психічно, бо переживають край світу, його останні години тощо. Тому така будова лору. Те, що персонажі з тобою спілкуються якимись загадками, туманними монологами і ще багато чого іншого. Та у мене є правило, керуючись яким уже 5 років розбираю сюжети, історії в різних тайтлах. Це правило неприпустимості множинних припущень. Так, не засинати, зараз швидко поясню. По суті, кожен персонаж, подія, лорний нюанс має право на одне припущення стосовно якоїсь їхньої невідповідності, калічності чи інших моментів, які дуже заважають розглядати ці нюанси серйозно. Наприклад, якщо якась дія чи факт передісторії персонажа суперечать його характеру, діагнозу, якщо він є, або армійським реаліям, якщо це, наприклад, воїн, можу зробити одне припущення про недоопрацювання у сценарії, або що персонаж у той момент був у стані афекту, чи ще щось залежно від історії, тобто закрити очі і пропустити. Якщо мені необхідно робити 2 припущення, у сценарії кажу це словами «це в реальності не зовсім так, а от так», і пояснюю, де була помилка. У випадку, коли є 3 і більше припущень, це означає, що тут занадто багато дурниць і починаю жорстко критикувати. Візьмемо нещодавній треш-огляд на Вейлгард. Там, щоб нормально розібрати навіть більш-менш притомних персонажів, яких практично немає, мені довелося б заробити 5, 6, а може і більше припущень, по суті додумуючи сюжет за професійно непридатних сценаристів. З Elden Ring'ом щось схоже на те. Так, не кидати помідори, я розумію чому. Це так званий стиль Міядзакі, його фішка, і багатьом вона подобається, окей, зрозуміло. Але не питайте мене, чому немає розбору саме історії, персонажів, лору. Не хочу та й не особливо можу додумувати сюжет за сценаристів. У цьому немає ніякого сенсу. Це фактично написання фанфіку за мотивами, а не аналіз твору, от і все. І повторюю, сюжету тут немає. Хто б що не казав, не існує його тут. Повірте, я шукав. Можу зайти в справжні хачі заради якісного аналізу. Постійні глядачі знають. Згадайте хоча б старий розбір Dead Space. Сумніваюсь, що в когось була хоч віддалено схожа теорія про скроневу епілепсію Айзека Кларка у світі мертвого космосу. І от тут ми підходимо до думки, яка багато кому не сподобається. Думка про соулси. Давайте відверто, ви вже зрозуміли, чому це відео саме таке, а не в класичному для мене стилі, із залученням тем ветеранства, армії та психології психіатрії, як було, наприклад, у нещодавніх відео про Stalker 2 та KCD. Тому що, і тут основна причина, чому для мене гра не шедевр, тут немає сюжету і персонажів, яких можна було б розкрити за допомогою цих тем. Простий доказ. Десь на 20-й годині в грі дивився гайд на самурайську броню, яку здобуду після 100-го рівня. І там була фраза, яка характеризує все пов'язане з історією Elden Ring'a. Цитую: «Я пройшов гру вже 3 рази, і для мене сюжет все ще трохи заплутаний, незрозумілий». Людина, яка пройшла гру 3 рази, більше 300 годин, робить гайди про складні механіки, білди і секрети, не може зрозуміти, що їй взагалі намагалися розповісти. Це не значить, що сюжет складний і заплутаний, ні. Це значить, сценаристи проїбались зробити структуровану історію. А ще мене дуже непокоїть те, наскільки в цій грі багато фетиша на пальці, та особливо відрубані пальці. Ні, розумію, що це типу алюзія на християнський символ і пародія на християнство, як воно прогнило, чи завжди було гнилим. Але ж ці пальці всюди, гнилі, обпечені, порубані, вражені некрозом. Бррр, неприємно.
О, зрозумів, як вам пояснити. Подивився найпопулярніше лорне відео грі в Ютубі для цього. Увага, спойлери закінчення гри. Таймкод на екрані. Уявіть, що колись була давня релігійна книга, написана однією давньою мертвою мовою. Потім вона була перекладена на ще одну вже мертву мову з втратою купи деталей і закладених сенсів. Пройшли тисячоліття, її переклали на сотні сучасних мов. Від оригіналу майже нічого не залишилось. І тепер, щоб пояснити, про що йдеться в тій книзі, пояснити таїнства, вам потрібні спеціальні люди, які тлумачать окремі частини тексту, які ще й суперечать одна одній місцями. І намагаються довести, що це книга всіх часів і народів. А люди на диво цьому вірять. Яка Біблія? Які священники? Яке християнство? Ви не пойняли, я про Elden Ring, лорних блогерів, які повільно розтягують слова і користуються ASMR тактикою. І напрочуд вірну фан-базу. Тю, дивні ви якісь. Our story doesn't begin in the lands between. It begins in the cosmos, far away, with an outer god called the Greater Will. Не знаю, чи хтось це казав, але тут буквально є відсилання на розкол християнства, появу двох його напрямів – православ'я і католицизму. Є такий типу жарт, що християни почали сваритись через те, як правильно хреститися – 3 пальцями чи якось по-іншому, і розкололись. Звичайно, все було значно складніше, і ви вгадали, тут буквально один символ віри – це 2 пальці, а на противагу їм 3. Перші хочуть продовження того порядку, як було. Останні хочуть хаос і розруху. Війна релігійних ідеологій. Ну, ще є інший варіант для атеїстів – епоха зірок. Відкинути релігію та піти в темну невідомість без богів і релігії. Тут навіть є трохи старовірів і культів, які репрезентують ідолопоклонників, і стара як світ ідея трансформації язичницької релігії під впливом більш впливової релігії – християнство, іслам, іудаїзм, війна та об'єднання зі схожими націями, що призвело до прийняття віри, Ліурнія, і знищення вогнем і мечем тих, хто не хоче переходити в правильну віру. Війна з гігантами, яка ще й відсилає до скандинавської міфології, а там і тему Рагнаріоку можна підтягнути. Ну і канонічні питання кінця світу, божественного Орідженсу, так, тут є аналоги Бога, Святого Духа та Ісуса, апостолів, Іуди та інших. Ще є термінологія, яка опирається на релігійні сенси, як приклад Грейс, милість Божа, яка репрезентується через багаття, безпечні зони, прихисток від хаосу і зла. Ну, ще є закінчення про чому, що натякає на середньовічні мурові часи, і купа іншого схожого, починаючи з лицарських обладунків, закінчуючи феноменальною кількістю запозичень європейської культури часів хрестових походів. Так, оригінально. Не дивно, що багатьом зайшло, бо це фактично просто копіювання релігійної історії Європи, яку багато хто знає, із додавання деяких фентезі-елементів. Дивно, що ніхто про це не говорить. Не вважаю себе якимось дуже розумним, тож не міг тільки я один це побачити. Логічно? Після написання цього тексту погуглив, знайшов 2 відео, які розбирають, як Elden Ring пов'язаний із історією релігії та міфологією. І з незрозуміло малою кількістю переглядів. Чорт його знає, як японці це провернули, але вони реально круто всіх надурили. Тобто класно все адаптували. Моя повага, так треба вміти. Ну, це смішно, що відеоігрова пародія на становлення християнства, чи просто релігійну історію нашого світу, яка начебто критикує її, сама стала в якомусь сенсі біблією для гравців. Однак, найважливіше в цьому, незважаючи на типу гігантський лор, нагромадження цієї інформації, вона ні до чого не веде. Ти просто йдеш вперед, винищуючи все на своєму шляху і споглядаючи вже завершену історію, до якої ти маєш опосередкований стосунок. Так, ти можеш вибрати закінчення, але ти навіть не дізнаєшся, які наслідки воно буде мати. Бо закінчення – це просто твій висновок зі споглядання, не участі. І це ще одна моя велика претензія до гри. Твої дії в цьому світі не мають сенсу, бо він вже мертвий і фактично, і метафорично конкретно для гравця. Кумедно це згадувати,
розказувати, але в тому ж Dead Space, Мертвий космос, який теж частково побудований на такому собі неохристиянстві, юнітологія, і темі кінця світу, всесвіт більш живий, ніж в Елдені, як це не парадоксально звучить. А якщо серйозно, цю історію можна було б розказати краще і зрозуміліше, і тоді б сюжет з'явився, але тоді зникне таємниця, потреба у священниках, тлумачах лору і пошуку сенсу, яка так хвилює фанатів. Наприклад, інфоцигани користуються цим наповну, розказував якось про астропсихологів. Та навіть телемарафон відмовляється не запрошувати тарологів, екстрасенсів, як у лапках, експертів, бо, цитую, «людям подобається». Тому так, розумію, люди таке люблять, втім, мене подібне вже давно більше втомлює, ніж цікавить. Але ці лорні відео класно налаштовують на сон, що непогано. І ви не уявляєте, як би я хотів розібрати саме сюжет цієї гри, але не можна розібрати те, чого немає. Бо грати прикольно, витратив на гру 50 годин, а от користі для каналу 0. Тому якщо і не зміг вам щось цікаве і корисне розказати за допомогою гри, то хоч порозважав вас тим, що типу новачок у грі, і ви можете написати комент «Ахаха, нуб, get good». Мене, до речі, дуже критикували за попереднє відео, в якому було трохи про Souls, де казав, що Догма Дракона 2 офігенна альтернатива для тих, хто хотів пограти в щось схоже з сюжетом і більш лояльним ставленням до новачків. Але найбільше мені дісталося за класичну критику Соулсів, яку ви всі вже чули, мовляв, я повторюю за іншими. Як би вам так сказати? Коли кажу, що граю в ігри давно, це реально давно, з часів домінації DOS на ПК. І такі як Ящерка і формували критику Соулсів, коли вийшов перший порт DS на ПК. Це не я за кимось повторюю, це хтось повторює критику, яку говорили ще 10 років тому. Наприклад, я казав те саме ще в 2012 році знайомим, які грали і хвалили. І коли хтось каже, що ці проблеми гри неважливі, забуває додати «для мене неважливі». Найкращі відеоігри, в які грав, мають унікальні історії, які оповідають різними способами гравцю. Бо найдавніше, чим займаються люди і що цікаве всім людям, це історії. Можу пережити багато чого в грі, що мені конкретно не подобається. Незвична складність, специфічний візуал, відсутність навчальних секцій тощо. Однак, коли гра відмовляється розповідати мені цікаву історію, і це не якась чисто геймплейна гра, то в мене це викликає у кращому разі нерозуміння, у гіршому тотальне неприйняття. Повторюю те, що казав в огляді Догми. Сюжету в Соулсах і тут в Елдені також немає. Не бачу його взагалі. Додумай щось після загадкового монологу чи з опису предмета. Це максимум. Вибачте, фанати, але я по монологу людини, яка перебуває у зміненому стані свідомості, можу сформувати кращий сюжет, ніж після годин в Elden Ring. І це багато про що говорить. Для тих, хто вперше на каналі, і тих, хто не часто дивиться відео цього каналу, так, я бачив і спілкувався з людьми в таких станах свідомості. Тому всі ці приколи «подивись десятки годин пояснення лору на Ютубі» мені не потрібні. Дякую, дуже дякую, але роками працював із тими ж зверненнями кварулянтів, тобто тих, хто хворобливо на все постійно скаржиться. Мені цього вистачило в реальності державної медицини. Я розумію ті відчуття, які люди можуть отримувати від цієї гри. Напевно, я таке відчував, запустивши Command & Conquer в 95-му або Fallout у 98-му році вперше. Оце відчуття, наче перед тобою ідеальна гра. Для цього, напевно, треба бути молодим і здатним на здивування від геймплею. Це навіть в оглядах відчувається. Подивився кілька, і там буквально оглядачі перелічують купу недоліків, але говорять про них як про щось, що так і має бути. Наприклад, мене насмішила фраза австралійського блогера SkillUp. Цей відкритий світ не такий пустий, як інші, типу світів Ubisoft чи Відьмака. Топографія гри неймовірна, воно змушує тебе шукати незвичне і знаходити його. Звісно, у 9 з 10 випадків ти нічого не знайдеш, але відчуття дослідження... Відчувай! Вони неймовірні.
Тобто, зрозуміли, не такий пустий відкритий світ, але здебільшого ти будеш знаходити ніщо. Оксюморон – це не мої слова, а його ігрового блогера-мільйонника, який називає гру шедевром. Типу, у мене є відчуття, що глядачі просто бояться сказати хоч щось погане про гру, бо фанбаза ДСів просто їх жере. Це якісь аб'юзивні відносини. Про відкритий світ хтось каже, ну, може, сюжету і немає, але кращого відкритого світу ще ніхто не створив. І в мене є заперечення. Так, світ тут шикарний, але й близько не підходить до RDR 2, Відьмака 3 і GTA 5. Але і це не все. Класичні номерні асасини, коли Ubisoft ще була норм. Друга, третя гра та особливо Black Flag вважаю однією з кращих частин франшизи Assassin's Creed після Revelations, яку досліджувати було в рази цікавіше і на суші, і на морі, а в цих іграх ще й цікаві сюжети є, що якби робить цінність цих відкритих світів ще вищою. Так, Elden Ring – хороша гра у геймплейному і дослідницькому плані, що мені дуже сподобалося, бо тепер можу розуміти меми по грі та й обговорювати її з патронами каналу в Дискорді. Але на цьому все, ніяких глибоких почуттів чи якоїсь мудрої думки за грою не стоїть. Ну, крім того, що вони переробили Біблію, вплели релігійні вірування і фольклор різних країн світу. А так, просто якісний геймплей заради геймплею, і мене це засмучує, бо відеоігри як продукт здатні на значно більше. Типу, я майже плакав, коли вперше пройшов другий Mass Effect чи Dragon Age Origins. Звісно, мені тоді було менше років, але й коли перепроходив їх для оглядів та аналізу, ефект був. Особливо після доповнення Цитадель для Mass Effect 3. Не знаю, можливо, сучасній молоді не вистачає саме у такого відчуття гніву і перемоги над противником, як в Elden Ring. Висновки. Тож, що я зрозумів про Elden Ring? По-перше, це дійсно челендж, і не в позитивному сенсі. Для багатьох цей челендж буде пройти гру або перемогти складних босів. Для мене це челендж, тому що намагався знайти відповідь, чому ця гра багатьох так вражає. Бо гра просто гарна, не шедевр. Якщо брати мій особистий топ, то вона не потрапить ані в десятку, ні навіть у 20 кращих ігор, в які грав. Повторюю 20-й раз, напевно. Це конкретно для мене. Бо, якщо чесно, досі дивує, що люди не приймають таке поняття, як особистий смак. Те, що мені ця гра не приносить велике задоволення, як і Baldur's Gate 3, не означає, що не розумію їхніх фанатів. Ні, просто особисто мені не заходить. Кажу це не просто так, найбільш задизлайкане відео на каналі про причини, чому не буду робити огляд-аналіз Baldur's Gate 3, де кожний другий коментар – це твої проблеми, гра шикарна. Так, я знаю, що для вас шикарна, я це буквально казав у відео, і так само казав, що саме для мене гра не цікава. А знаєте, чому те відео найбільш задизлайкане? Тому що сьогодні всім потрібна валідація. Можете подивитись минуле відео на цю тему. По-друге, і тут дуже уважно, за що цій грі дали гру року і чому цю гру називають найкращою грою в історії людства. Вона інноваційна? Ні. Вона шикарна сюжетом та історією? Ні. Вона подобається абсолютній більшості геймерів? Ні. Є ті, хто взагалі навіть не будуть чіпати її. Вона може обійти дійсно легендарні ігри Fallout 2, Warcraft 3, третього Відьмака, Dragon Age Origins, Morrowind. Навряд. І так цей список можна продовжувати. Ці ігри змінили ставлення до відеоігор як таких. Ви бачили мої футажі, от вам ще облік годин гри в Steam, тож не вийде сказати, що не досліджував, не пройшов, не намагався зрозуміти. Намагався, не вийшло. Можливо, хтось скаже, гра продалась дуже успішно. Окей, знаю мінімум 3 людей, які купили, пограли і кинули. Не встигли зробити рефанд або грали на PlayStation, а там рефанда немає. Тобто відсоток тих, хто купив на хвилі хайпу, бо хвалили знайомі чи блогери, а потім не грав, великий. Ще й ті ачівки в Стімі. Не так багато гравців навіть першу отримали. А ще знаю, що продажі Palworld і Hogwarts Legacy приблизно такі самі, як Елдена. І що? Обидві ці гри зірок з неба не хапають, а продажі великі. Тож це такий собі аргумент. Хороші продажі і кількість гравців, які активно грають, дуже різні речі.
Міг би трохи схитрувати, мовляв, ой, навіть не знаю, гра мені сподобалась, але щось не вистачає їй трохи до найкращої гри всіх часів і народів. Напишіть у коментарі, як ви вважаєте. До речі, якщо не знали, це такий прийом називається наївна невизначеність. Коли оглядач не хоче викликати у вас негативну реакцію, тому байтить на коменти, що типу він не розуміє. А ви йому зараз усе поясните, але не боюся сказати вам те, що думаю. Ця гра одна з тих, в яку пограв, отримав задоволення і згодом забув. Були моменти злості, якоїсь цікавості, але загалом хороший інколи класний експірієнс. Серйозно, яка гра всіх часів і народів? Це якесь іпсо. Просто не розумію. Це не значить, що мені вона взагалі не сподобалась. Але тепер, якщо хтось буде казати, та ти просто нубло не вмієш грати. Камон, футажі ви бачили, без самонів майже, без магічних класів, без багоюзу чи читерства. З агресивним ближнім боєм грав десятки годин. До того ж, велику частину пройшов на хендхелді в 30 фіксованих FPS на середніх налаштуваннях, тобто не в дуже комфортних умовах. Хоча патрони попередили, що будуть люди, які скажуть, якщо пройшов не голим і без зброї, не рахується. А навіщо тоді розробники додавали туди зброю і броню, га? Щоб ви голими бігали. Все це до чого? Хочу завершити на каналі цю тему про Souls, так би мовити, закрити гештальт. Бо, почитавши коменти під оглядом Догми Дракона 2, мені реально здалося, що я не правий, бо стільки людей розлютилися на мою тезу, що Souls не є чимось крутим і обов'язковим для проходження кожному геймеру. А виявилось, це просто газлайтинг. Таке. Святий Грааль виявився звичайним келихом, в якому просто було смачне вино, а не манна небесна. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми. Від психології до IT, а також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, генерали, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Каптан Хофман, Дарт Некід, Дмитро Шевченко, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, Максим Калані, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Айві, Сер, Терон 9941, Вася 96, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Володимир Шевченко, Дмитро Куліш, Тупа Бик, Ігор Тоцький, Граніт, Консорт оф Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Мет Кузя, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.